Вітаю, новини вівторка у вістях ТТБ. Коротко про головне. Поламані дерева, 185 населених пунктів області без електропостачання. Наслідки вчорашньої негоди. Найдавнішому закладу культури і просвітництва Тернопільщини, обласному краєзнавчому музею, 100 років. У своїх фондах музей налічує 180 тисяч одиниць унікальних речей давнини та сучасності. На яких водних об'єктах Тернопільщини безпечно відпочивати цього літа? У 17-х спортивних іграх учнівської молоді упродовж року взяло участь понад 10 тисяч юнаків та дівчат. Учорашня негода значних пошкоджень не спричинила. Про це повідомив перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Головач на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Внаслідок шквальних поривів вітру та дощу було знеструмлено 185 населених пунктів області. Аварійні бригади відновили електропостачання майже в усіх населених пунктах. Всі аварійні бригади, всі бригади обленерго працюють і станом до кінця дня буде повністю відновлено електропостачання до всіх населених пунктів. Серед об'єктів найбільший об'єкт – це Копєчинці лікарня. Практично площа даху 400 метрів квадратних покрівлі. Ми сьогодні будемо питання позачергово розглядати для того, щоб надати допомогу силами органів місцевої влади за участю представників Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідовано. Тимчасовий варіант проведено накриття, щоб не було в нас ніяких пошкоджень, а зараз буде проведено капітальний ремонт. Решту незначні, несуттєві, по 10-12 листів шиферу, тобто в нас така виникла ситуація. На жаль, вчора не обійшлося без нещасних випадків. 20 травня у селі Горигляди Монастирського району внаслідок падіння дерева через несприятливі погодні умови та сильний вітер отримала важкі травми місцева жителька 1940 року народження. Потерпілу з переломом хребта, пошкодження спинного мозку та переломом правого стегна доставлено до реанімаційного відділення Монастирської районної клінічної лікарні, йдеться на сайті Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Рятувальники оперативно розчистили проїжджі частини Тернополя від 14 повалених дерев та на 4 вулицях. Ліквідували часткове підтоплення на проспекті Степана Бандери. Роботи з ліквідації наслідків негоди в області тривають. Цінова стабільність, зростання ресурсної бази, зменшення відсоткової ставки кредитів – такі позитивні результати роботи банківської системи України, відзначає голова НБУ Ігор Соркін. За його словами, українці стали теж більше довіряти гривні. І вперше за останні 3 роки банківська система стала прибутковою. Подробиці у наступному матеріалі. Нестабільна зовнішньоекономічна ситуація суттєво не позначилася на банківській системі України, зазначив голова Нацбанку Ігор Соркін. Каже, вдалося зберегти цінову стабільність і збільшити ресурсну базу банків за рахунок коштів фізичних осіб. Саме вони, за словами Соркіна, є основним джерелом формування ресурсів для кредитування економіки. Українці також стали більше довіряти вітчизняній валюті і робити заощадження у гривні. Покращилося ринкове очікування. Про це каже статистика, яка свідчить, що вклади фізичних осіб збільшуються за рахунок вкладів у гривні. З початку року сума вкладів у гривні зросла майже на 30 мільярдів гривень. А квітневий результат роботи банківської системи – це збільшення ресурсної бази фізичних осіб у гривні на 9 мільярдів гривень. Ще один показник стабільної роботи українських банків – зменшення відсотку кредитування. Щодо гривневих кредитів, то у середньому ставка наразі становить 15%, а на початку року вона була на рівні 18%. Саме кредити у вітчизняній валюті, на думку Соркіна, захищають українців від негативного впливу зовнішніх економічних коливань. Національним банком здійснюється поступова, масштабна, планомірна робота щодо дедоларизації кредитних портфелів банків, зокрема кредитних портфелів фізичних осіб банків. Тому що дедоларизація – це захист наших громадян від зовнішніх шоків. Якщо 4 роки тому доларизація кредитного портфеля була 72%, то зараз вона складає 43%. І ми поступово продовжуємо роботу в цьому напрямку.
Хист від стабільної роботи банків отримує і економіка. За поточний рік банки прокредитували економіку у розмірі 12,5 мільярдів гривень. Голова НБУ впевнені, результати на кінець року будуть більш позитивними, ніж торік. Та головне, каже Соркін, банківська система почала давати прибуток. За підсумками минулого року, вперше за три роки він склав 5 мільярдів гривень, а за 4 місяці поточного року прибуток становить понад 4 мільярди. Віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко з робочою поїздкою відвідав Донецьк. Урядовцю показали роботу первинної ланки медицини, центру екстреної допомоги та підготовку майбутніх медиків. Чи впорався Донецьк з реформою? Костянтин Грищенко дав свою оцінку. Перший об'єкт – центр екстреної медичної допомоги. Віце-прем'єр Костянтин Грищенко особисто оглядає автівки, які щоденно перевозять тяжкохворих. Власне, ці машини – чи не найбільша гордість центру. Раніше такі були хіба що у російських МНСників, а тепер і у донецьких медиків. Медсестра виїзної бригади не натішиться, тепер працювати стало набагато легше. Нам проще стало работать. В плане, ми от отримали нові машини, в яких нове обладнання. Тобто тепер ми, як би перевозя больного, мы можем оказать помощь в полной мере. То есть это реанимационная бригада, реанимационная машина. Пациентов с разнообразными патологиями транспортуют по всей Украине. Бывает в дороге, даже водитель помогает. Проте пригадать позаштатные ситуации, связанные с работой машины или техники, не может. Машины новая, аппаратура новая, никаких ЧП нету. Але, мабуть, найбільшим досягненням стало те, що з 1 травня на Донеччині діє єдиний медичний простір. Це, звісно, дозволяє в найкоротші терміни приїхати до хворого, незалежно від адміністративного розташування. При надзвичайній ситуації ми можемо одразу ж зібрати кулак сил і средств для того, щоб направити в очах, де произошло то чи інше происшествие. І у нас же бригади первої бригади скорої допомоги, це бригади першої очереди. Вони перші прибувають на місце происшествия. Затем, якщо нужно усилення, центр, а у нього имеется 14 бригад второй очереди, дає врачей-спеціалістів. Или же в очах, где произошло, или же в базі госпітальних, де куди доставили пацієнти. Далі віце-прем'єр вирушив до амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. В пілотних регіонах вже створено 167 центрів і левова частка 72 саме в Донецькій області. За півроку після ремонту тут вже отримали допомогу понад 70 тисяч пацієнтів. Тут і маніпуляційний, фізіотерапевтичний та кабінет для щеплень. Для людей з обмеженими можливостями облаштований туалет для дітей, ігрова кімната. Проте Альберт Васильович впевнений, прорахували не все. Було все в одній поліклініці, в третій, так ми вже звикли. И потом там все специалисты собраны. Это просто удобнее. И врач направляет, и оперативность, как говорится, лечения, обследования. А это нужно сюда, а потом, значит, идти в то место, потом тут дождется, понимаете, время идет. Щоб реформування пройшло позитивно для всіх, це один з пріоритетів і для уряду. Сьогодні уряд зосереджує свої зусилля на тому, щоб перейти від старої системи до нової з найменшими можливими втратами. І один з таких центрів, який я сьогодні відвідав, якраз свідчить про те, що є всі можливості надавати ефективну медичну допомогу з застосуванням самих сучасних методів, але з повним і ефективним переходом, коли це потрібно, від першого рівня до другого і далі. В ході робочої поїздки Костянтин Грищенко зауважив, що вже найближчим часом в уряді розглядатимуть питання про збільшення зарплати працівників другого рівня. Також посадовець провів нараду з медиками усієї області. «22 травня у Києві відбудеться відкриття 22-ї міжнародної агропромислової виставки «Агро-2013». У її роботі візьме участь делегація Тернопільської області. На яких водних об'єктах Тернопільщини безпечно відпочивати цього літа, з'ясовували на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Детальніше у сюжеті. Заступник начальника управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Борис Береза зазначає, купальний сезон ще не почався, а двоє людей вже загинуло. Тому потрібно облаштувати місця масового відпочинку у відповідності до правил охорони життя. Ще в березні місяці Державної служби надзвичайних ситуацій направлені рекомендації районним адміністраціям і радам про те, щоб вони десь визначили місця масового відпочинку людей. На жаль, та робота тільки проводиться в місті Тернополі. Також нами направлені приписи для об'єктів, де будуть відпочивати
і можливо проводити купання, це дитячі табори відпочинку. Там також є проблеми, проблеми стають в фінансуванні і необхідності створення постів для рятування. Літо – період підвищеної пожежної небезпеки. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій України в області спільно з лісниками проводять рейди, щоб уникнути пожеж у лісах, сільгоспугіддях, на торфовищах. Проводимо рейди. Це саме такий метод, який, напевно, перш за все буде доступний, тому що краще нам спалити, напевно, 10 літрів бензину на тих легкових автомобілях, чим потім залучати великі матеріальні ресурси і багато людських ресурсів. Через це складений графік проведення цих рейдів. Рейди будуть переважно проводитися, це, напевно, вихідні дні, залученням як наших інспекторів, так і працівників лісництва. Також на засіданні обговорили якість питної води в краї. Фахівці зазначають, вона відповідає санітарно-епідеміологічним нормам. Для покращення питної води її дезінфікують та хлорують. До забруднення призводять старі водопровідні мережі, тому актуальне їх термінове оновлення. На сьогоднішній день хочу звернути вашу увагу, що в аварійному стані знаходиться 28,8% мереж водопостачання. Більшість з них експлуатується близько 40-50 років без заміни і капітальних ремонтів. Тривала експлуатація, зношеність та часті пориви мереж водопостачання негативно впливають на якість питної води та сприяють бактеріологічному забрудненню безпосередньо вже водорозподільчій мережі. Не залишається поза увагою комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій санітарна охорона території області від занесення та розповсюдження небезпечних інфекційних хвороб. Останнім часом побільшало випадків укусів кліщів, що спричиняє хворобу лайма. Тому комах знешкоджують особливо у місцях відпочинку дітей. У сезон полювання збільшуються випадки захворювання на сказ. По ситуації, яка проглядається нами, а ми робили відповідні запити в ветеринарну службу, кількість збудника на сьогоднішній день збільшується. І я вважаю, що в цьому плані треба зробити відповідні застережні міроприємства та довести до населення, що така загроза зараження в області в нас існує. Щоб ліквідувати проблему водовідведення у Тернополі, потрібно 5-7 років, повідомив під час прес-клубу заступник міського голови Владислав Стемковський і додав – за умов наявності коштів. Вчорашня злива нагадала про цю проблему тернополянам, які не могли пройти вулицями. Їхати теж було не легше. Тобто я не можу обіцяти, і так не буде, що там за рік чи за два в місті проблема з лівньовкою зникне. У нас знову-таки накопичило десятками років. Тому що, щоб її ліквідувати, треба мінімум 5-7 років щорічних робіт по водовідведенню, щорічних, з бюджетом, не знаю, 50-70 мільйонів гривень кожного року. Тоді можемо з вами сказати, що через 5 років проблеми не буде. Якщо в нас видатків на виконання цих робіт не буде в бюджеті, проблема знята не буде. Злива завдала шкоди здебільшого тернополянам, які мешкають у приватному секторі. Сильніший буревій зачепив область. У нас, окрім проблеми біля 6-го магазину, де впало коло дерева, їх порізали, розтягнули, окрім веселки і ще було ділянки. Ще в парках попадали дерева. У нас фактично у нас біля МВС, біля обласного управління, у нас фактично таких колосальних проблем не було. Ну, знову-таки, 17-та година, час пік, ну, трошки навіть рух був активний. Представники міської ради підбили підсумки двомісячника благоустрою. Кажуть, вперше за історію міста розпочали його з 15 березня. Причина – зміна клімату, перехід від зими до літа без весняної погоди. Розповіли, чому у Тернополі зрізали дерева. Дерева висаджені були в один період, і в один період вони почали вже старіти. І все більше і більше дерев йде на видалення, тому що їхній вік вже якби закінчився. Парк Шевченка. Дуже багато тополів. Свій час висаджено тополі, і це було правильно, тому що саме тополя могла осушити ту територію, яка на той час була сміттєзвалищем, коли був сміттєзвалищем, були болота, потихеньку це привело на лівий стан. Зараз вже потреба така в тополі немає, вона свою роботу зробила, і можна вже переходити на декоративні види дерев. Тому було вирішено спільно з дендрологами висадити катальби. І якщо ви уважно подивилися, ми замість зрізаних тополь садимо тепер катальби.
Також проінформували про ситуацію із ремонтом доріг у Тернополі. А вона непроста. Нестача коштів, відсутність водовідведення, дорожньої основи і капітального ремонту. Якість бітуму теж не витримує критики, а дороги не розраховують на кількість автомобілів, яка є сьогодні. До того ж, у місті працюють лише 3 дорожніх організації. Так як ми платимо, то, вибачте, з нами працювати і ті вже не хочуть. Тому що підприємство, щоб з нами працювати, воно повинні мати оборотні кошти. Відповідно, його власник, власник цього підприємства, ну, має незадоволення, тому що ми з ним не розрахували за його роботу, і він не має можливості виконувати роботу іншу, навіть не для нас, навіть для інших якихось замовників. Тому та фріза двохметрова, про яку я згадував, яка фрезерує асфальт достатньо швидко, ефективно, вона взагалі одна на область. І теж вони між нами і областю. То вони тут, то фактично таке, знаєте, змагання відбувається в такому хорошому розумінні цього слова, але постійно ми воюємо, до кого вона поїде. Ну і не кажуть, вибачте, хто платить, до кого, до того і. Школа мистецтв щороку тішить тернополян концертами. Цьогоріч захід присвятили матерям. Щорічні звітні концерти – підсумок навчального року. Тож тут виступають кращі з кращих. У дійстві взяли участь учнівські і вчительські колективи. Вперше на великій сцені виступили наймолодші скрипалі. Ще одна родзинка свята – оркестр духових інструментів, який також з'явився цього року. До зустрічі із глядачами виконавці готувалися ретельно протягом року. Заступник директора каже, цьогоріч у вихованців немало досягнень. Софійка Чекановська, володар другої премії на міжнародному конкурсі в Копенгагені, місто Данія. Але поряд з нею, я зараз просто не називаю прізвищ, тому що все-таки хвилююсь попереду концерт, щоб когось не пропустити. Але це є володарі гран-прі конкурсу «Творчість юних» Андрій Воронцов, володарі гран-прі всеукраїнського конкурсу «Яскрава країна» ансамбль народного танцю «Галичанка». Всіх можливих обласних всеукраїнських міжнародних конкурсів наші діти всюди приймають участь. Серед наймолодших скрипалів і Софійка Пиріг. Дівчинка займається 2 роки і не любить сумних мелодій. Щоб зі скрипки звучала весела музика. Коли в мене сумний настрій, я буває не граю, а коли в мене добрий настрій, то я граю. Двічі виступивши на великій сцені під оплески глядачів, дівчинка вирішила. Я хочу стати відомою співачкою. Я слухаю пісні, вивчаю їх, співаю гарно, тренуюся. В усіх починаннях дітей підтримують викладачі, тож до школи малеча ходить із задоволенням. Перед виходом на сцену діти хвилюються, поради дають старші вихованці закладу. Привикши якось так до сцени і, не знаю, просто в собі головне, коли виходиш на сцену, побачити, що от люди, ти подивись на люди і ти робити їм просто добре. Просто ти маєш відчути себе просто от спокійно, без ніяких там переживань і так далі. Із задоволенням на концерти йдуть рідні вихованці в школи мистецтв. Чим будуть більше талановитих пропагувати дітей, тим багатшою буде наша держава, буде духовність, насправді буде нація, буде державність. І я дуже втішна тим, тому що моя внучка і танцює, і співає. Я прийшов би вболювати за мого братика. Мені дуже подобається, ой, я вже ходила на концерти, мені дуже подобається, що як там виступають. Я теж хочу коли-небудь на чомусь грати, на сопілці. У Тернополі в Палаці кіно безкоштовно транслюють мультфільми. У кінотеатрі триває акція «До дня захисту дітей». Безкоштовні покази є щодня о 12:15. Серед запропонованих стрічок – популярні мультики світового кінопрокату, які стали улюбленими для дітей. Попри те, що деякі з них діти вже бачили на комп'ютерах, приходять у кінотеатр, щоб побачити це на екрані площею майже 60 квадратних метрів, каже менеджер кінотеатру Петро Муха. Безкоштовні сеанси триватимуть до 1 червня. Урочистості з нагоди 100-річчя обласного краєзнавчого музею відбулися в обласній філармонії. Це найдавніший заклад культури і просвітництва області. У своїх фондах музей налічує 180 тисяч одиниць унікальних речей давнини та сучасності. Майже 3 тисячі розмаїтих раритетів поповнили його зібрання торік.
Урочисте відкриття Подільського музею Товариства «Народна школа», колекційні збірки якого стали основою нинішнього музею, відбулося 13 квітня 1913 року. Перша музейна експозиція була розміщена у 4 великих залах товариства на тодішній вулиці Качали, 2, нині це бульвар Тараса Шевченка. З того часу музей пережив часи війн і пограбувань. І лише у 1982 році відкрили Тернопільський обласний краєзнавчий музей. В урочистостях взяли участь представники влади. Повністю з обласного бюджету фінансується утримання, звичайно, ті кошти, які б на музей не в повній мірі, не в повній можливості можуть забезпечити утримання на належному стані. Кілька років ми ведемо мову з керівником нашого краєзнавчого музею, що ми повинні мати оновлену концепцію музею. Тішимося, що музей сьогодні у нас є одним із кращих в Україні. Ми не будемо зачіпати зараз питання матеріальної бази, це теж, скажімо, болюче питання, однак за своїми фондами, за своїми матеріалами, які висновлені в експозиції, це одна з найцікавіших в Україні музей, власне, краєзнавчого напрямку. Якщо нашому музею 100 років, то місто не то, що претендує, воно просто змушене бути в європейському просторі, як значиме місто, адже в нас одні з гарніших колекцій, які можемо показати не тільки українцям, а й європейцям. Саме звідси, з цих витоків, починається, напевно, наш шлях в Європу. Сьогодні у збірках музею більше 166 тисяч матеріальних пам'яток. Серед них є унікальні, аналогів яким немає у жодному іншому музеї України. Директор музею Степан Костюк каже, усі ці досягнення – результат злагодженої роботи колективу, ентузіазму та відданості справі. 100 років буває раз на віку, і те, що ми намагаємося робити, це дуже скромна, але потрібна праця. На сьогоднішній день без абсолютної якоїсь похвальби ми кажемо, що ми підготували 5 друкованих видань. Це враховуючи те, що ми не фінансуємося, ми знайшли спосіб це видати. Це не якась образа для когось повинна бути, але ми державний музей. І як би там що не говорили, 100 років буває раз на віку. І те, що зробили наші попередники, честь і хвала, і кого нема з нами вічна пам'ять, наше завдання – зберегти те, що вони примножували. До урочистостей підготували святковий концерт. Приймаючи слова подяки і вітань, музейники уже замислюються над наступними проектами – виставками, роботою з молоддю і школярами, удосконаленням експозиції. І про ще один ювілей. Українському товариству глухих виповнилося 80 років. Обласній організації УТОГ – 45. Ювілеї відсвяткували у Тернополі 20 травня у День перекладача жестової мови. Побувала на урочистостях наша знімальна група. Таких талантів, як в обласній організації Українського товариства сліпих, мабуть, небагато. Люди, які не чують музики, так чудово під неї танцюють і жестикулюють, так би мовити, співають, але своєю мовою. А ще гарно вишивають. Цього дня усі вони чекали з нетерпінням. Так, багато років на куточній самодіяльності. Постійно співаю щастя, виконую на пісню. Завжди любимо співати про Україну. У нас є багато талановитих молодості, які приймають участь в художній самодіяльності. Вони люблять співати, танцювати, хочуть велике приміщення будинку культури, щоб завжди нам допомагали. Приміщення в обласної організації УТОГ справді скромне, тому хотілося б ліпшого. Представники влади наголосили, що це питання намагатимуться вирішити. Спеціальними ініціативами президента визначено, що людей з особливими потребами – це особлива турбота влади будь-якого рівня. Все можливе, що робиться, безумовно, там і соціальні виплати, і забезпечення технічними засобами, і в даному випадку слуховими апаратами. Сьогодні ми визначилися з обласною адміністрацією про те, що необхідно знайти більше приміщення. Думаю, що все, що залежить від нас, ми докладемо з боку обласної ради, будемо сподіватися з боку адміністрації, щоб принаймні через 5 років на 50-й ювілей наші люди з особливими потребами почувалися себе ще краще. Голова обласної організації УТОГ Надія Коцовська зауважує,
На сьогодні є чимало проблем, які виникають у повсякденному житті нечуючих. Так, на Тернопіллі немає навчальних закладів, де були б спеціалізовані групи для глухих. Немає викладачів, які б знали мову жестів і допомогли здобути цим людям якісну освіту. Важко знайти нечуючим і хорошу роботу, бо зазвичай їм пропонують працювати там, де не потрібно кваліфікованого фахівця. Якщо я скажу проблему працевлаштування, на завтрашній день до мене почнуть дзвонити з різних підприємств, пропонувати роботу прибиральниці там, чи техпрацівника, зрозумійте правильно, що це робота некваліфікована, а як правило таку роботу пропонують інваліду. Наші люди кваліфіковані, у нас прекрасні столяра, у нас прекрасні швеї жінки, є працівники з вищими освітами. Велика проблема для глухих – нестача професійних перекладачів. Надія Куцовська каже, якщо у країнах Прибалтики на 70 нечуючих один сурдоперекладач, то на Тернопільщині на 1500 – 3000. Доводиться допомагати усім, буває навіть вночі, якщо виникають складнощі зі здоров'ям. Та все ж, зазначає член президії УТОК Віктор Шевчук, який приїхав на свято із Сум, нині в державі умови життя глухих поліпшує закон про реабілітацію інвалідів в Україні, згідно з яким в перелік засобів реабілітації входять телефони для письмового спілкування. Тепер цим людям не треба особисто зустрічатися, щоб передати інформацію. Ще із розвитком техніки з'явилася така функція, як скайп, і нечуючі можуть спілкуватися допомогою скайпа прямо жестовою мовою, не виходячи з дому, навіть в інших державах. Працевлаштування – досить складне питання. Та попри всі недоліки, більшість членів організації УТОГ працюють і радіють життю. Це люди сильні духом, які є чудовим прикладом для інших. Це уся інформація на сьогодні. Посміхайтеся світові, і світ обов'язково вам посміхнеться. До зустрічі.